Вітаю! Ефір продовжує телецикл «Грані». У найближчі півгодини актуальні теми, що визначають сьогодення та стосуються кожного з нас. Від наших дій та щоденного вибору залежить наше майбутнє. Тож варто зважати, які перспективи дає цей вибір. Не перемикайте! Сьогодні у передачі. Соціально небезпечною проблемою для країни стала ВІЛ-інфекція. У зоні ризику часто опиняються підлітки. Аби застерегти молодь, у Луцьку впроваджується соціальний проєкт. Місцеві освітяни підбили підсумки обласного проєкту «Лідер освітніх інновацій». Подробиці у нашому матеріалі. По-новому поглянути на історію Луцька мали нагоду учасники зустрічі з істориком, автором більше 100 наукових праць, представником Українського національного руху, політв'язним дисидентом Валентином Морозом, який дав відкриту лекцію на тему «Лучеськ великий». За даними Центру громадського здоров'я МОЗу, за 10 місяців поточного року рівень захворюваності українців на СНІД у порівнянні з цим же періодом 2016-го зріс на 10%. Для інформування людей про загрози, які несе СНІД, у Луцьку реалізовують соціальну програму «15». В суспільстві побутує велика така упереджене ставлення до шляхів передачі ВІЛ. Багато хто ще вірить, що він передається через укуси комах, можна через рукостискання передати і так далі, і так далі. І це ті проблеми, на які теж акцентуються під час занять, власне, по програмі 15. ВІЛ – захисти себе. Один із тренінгів програми 15. Його учасники – діти віком 15 років і їхні батьки. Окремо для хлопців, дівчат і дорослих фахівці-психологи розповідають про те, що зараження вірусом імунодефіциту людини майже 100% залежить від способу життя, від уміння захистити своє здоров'я. У нас програма йде 15, тому що нам повних 15 років, 15, ще 15, тому що у нас 15 занять, у нас відбуваються різні теми. Тобто ми говоримо про розмноження, про СНІД, про ВІЛ, як правильно нам спілкуватися з людьми. Під час тренінгу учням запропонували відповісти на питання, чи ВІЛ – це вирок. ВІЛ дорівнює смерть або поганий кінець. Хто з тим згоден, хто не згоден. У нас думки розділились, і це цікаво. Давайте заслухаємо. Можна я? Будь ласка. Почнемо звідси. Наприклад, певної особи, якщо ВІЛ, дивлячись, який імунітет людини, ВІЛ може перетворитися в СНІД через певний час, може перетворити через 2 місяці, через 3, може перетворити через рік, через 2, через 3. Дивлячись, який імунітет людини. І це може закінчитись? Смертю. Смертю. Добре, дякую, Женя, ваша думка. ВІЛ можна тільки притримати трохи, його не можна геть повністю вилікувати. І це означає, що людина приречена на смерть? На смерть, так. Да. Добре, що ще хоче? Вадим, що хоче сказати? Це якщо до лікаря не звертатися. Добре, дякую. Є група, яка не погодилась з твердженням. Будь ласка, Борис. Чому? Тому що ВІЛ не є вирок, тому що ВІЛ, кожна людина також може жити, як і звичайно. Думки молоді розділились. Однак тренери навели аргументи, що переконують, вихід є. Із 2006 року в Україні діє програма антиретровірусної терапії. ВІЛ-інфікованим надають медикаменти, що не дозволяють вірусу розмножуватись в організмі та нищити імунітет. Інфікована людина мусить щодень вживати спеціальні препарати. Їх треба приймати постійно, в один той час, систематично. Якщо система буде перервана, це є ризиком прогресування ВІЛ-СНІДу. Тобто тут має бути велика внутрішня мотивація. Якщо я хочу жити довго, я повинен відповідально ставитись до свого підірваного здоров'я. І тоді є великі шанси прожити довге і, в принципі, щасливе життя. Таке обговорення – один із способів поінформувати і переконати, уміння бути відповідальним впливає на здоров'я. Коли сказали піти, чи згідний, чи не згідний, я сказав, що згідний, що ВІЛ – це вирок. Але після того, як я послухав, як розказали наші тренери, то я зрозумів, що це не,
не вирок, бо можна жити нормальним життям, якщо правильно до цього належитись, приймати лік і все буде нормально. Але це ще залежить від людей, як вони будуть ставитися до тої людини. Якщо навіть підійти до людини, яка хворіє, пожати йому руку, це ж нічого не трапиться. Тому що через привітання ВІЛ не передається. Так само через певні обійми. Перше було почути, це, напевне, передавання ВІЛ-інфекції. Багато ми спорили між своїми однолітками, що ВІЛ-інфекція передається через укус комаря. Але насправді це не так, і це якби нас здивувало. ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, а людина – а не тварини. І тому він в середовищі тварини не живе. На тренінгах програми «15» і серед дітей, і серед батьків руйнується чимало міфів про ВІЛ. ВІЛ-інфекція, як вже нам стало сьогодні відомо, не передається через обійми, через посуду, через басейни, душі. Ми можемо спокійно спілкуватися з ВІЛ-інфікованими та піклуватися про них. Я, як свідома мама, вирішила теж, щоб бути на одній хвилі з своєю дитиною, прийняти участь в цій програмі. Дуже корисно, дуже гарно тренери за допомогою фільмів, презентацій, вправ інтерактивних доносять інформацію дуже доступно і на науковому і рівні з медичними термінами, що дуже важливо для дитини будь-якого віку. Якусь частину, звичайно, я не знала. Про те, що можна безпечно почуватися, якщо твоя дитина в садочку чи в школі спілкується з дітками, які ВІЛ-позитивні. Насправді це безпечно і, як сказали, потрібно літри крові, щоб заразилась інша дитина. Такого не відбувається. Не відбувається навіть при укусі, коли одна дитина випадково або зі злості вкусить іншу. Ну, це є міфи, в які я, напевне, теж вірила. Коли кров потрапляє в кров, і якщо є вірусне навантаження в того, хто ВІЛ-інфікований, і певні обставини, то тоді можлива передача ВІЛ-інфекції. В випадках побутових, наприклад, при контактах в школі, в садочку, на роботі, в громадських місцях, ВІЛ ніякої небезпеки для нашого населення не несе. Найпоширеніший шлях інфікування нині статевий. Із 2008-го при незахищених статевих контактах заражається більше людей, ніж серед споживачів ін'єкційних наркотиків. Як ми вже знаємо, що ВІЛ-інфекція, вона пов'язана в першу чергу з статевою поведінкою і, відповідно, ризикованою поведінкою. Програма «15» у доступній формі інформує про усі ризики і шляхи інфікування ВІЛ, а саме через кров від матері до дитини і статевим шляхом. Їх усього три, але вірус імунодефіциту людини через безвідповідальну поведінку шириться шаленими темпами. На такому тренінгу діти отримують інформацію, важливу для життя. Зводиться все до того, що дитина має утримуватись, як хлопчики, так і дівчинка. Не дивлячись на гарні відносини, на дуже тісну дружбу, все одно має бути на першому місці утримання. І це, як маму, мене дуже радує, тому що я теж вважаю, що утримання в такому віці – це дуже важливо. Дитина має навчатися, здобувати освіту, має відноситись до життя свідомо. Програма «15» абсолютно читає мої думки, і ми на одній хвилі з нею, я цьому дуже рада. От сьогодні був тренінг про СНІД, про ВІЛ. Я дуже для себе розрізнила ці поняття, і я рада, що дитина на одній хвилі зі мною. Щодо 15 років, так, це той самий період, коли діти самореалізуються, вони шукають себе, в них вже усвідомлюється власне я, і вони хочуть якось виділитись, вони хочуть в якусь компанію війти, комусь бути прикладом, і тому тут треба їх налаштовувати на те, що в житті є ризики. І щоб ці ризики уникнути, вони мають знати те-то, вміти те-то. Тобто вони мають цей комплекс знань, вмінь, і вміння сказати «ні», коли пропонують наркотик, коли пропонують випити, коли пропонують в статеві стосунки вступити не за волею своєю. Тобто це все уникнення ризиків.
Людина не може відчути, що інфікувалася ВІЛ. Лише здавши кров під час тесту, виявляється вірус. Для того, аби остаточно переконатися у відсутності ВІЛ, слід повторити тест через 6 місяців. Також протягом цього часу потрібно уникати шляхів інфікування ВІЛ. Волинські педагоги активно працюють над впровадженням інновацій у навчальних закладах краю. У Волинському інституті після дипломної педагогічної освіти підбили підсумки тематичного проєкту «Лідер освітніх інновацій». Детальніше у нашому матеріалі. Сприяння освітній реформі в Україні шляхом підготовки керівників-лідерів, впровадження інновацій. Таку мету мав проєкт «Лідер освітніх інновацій», ініційований Волинським інститутом після дипломної педагогічної освіти. Працювало дві групи учасників. Це була група керівників навчальних закладів міста Нововолинська і збірна група керівників навчальних закладів Волинської області. І ідея проєкту виникла як модель короткотермінового підвищення кваліфікації педагогів, виходячи з усіх процесів, які реформаційних процесів, які зараз відбуваються в освіті. Цей проєкт унікальний є в тому, що ми не запрошували людей. Ми запропонували і дали оголошення з приводу того, що такий проєкт буде реалізуватися. І наші колеги самі виявили бажання брати в ньому участь. Це один з аспектів тої, власне, мотивації, що людина хоче, людина прагне. Її ніхто не заставляє, але людина прагне вдосконалюватися, змінюватися. І ми створили таку команду керівників-лідерів області, які, власне, готові до роботи в новому режимі. І ці керівники готові працювати по-новому не тільки в рамках проєкту, але й загалом вдосконалювати, розвивати свій навчальний заклад. Нова українська школа в умовах децентралізації та автономії отримала додаткові адміністративні та навчально-методичні повноваження. Це зумовлює вищий рівень відповідальності навчального закладу та його керівника за результати та якість послуг. Перший рік працюємо по пілотному проєкту нової української школи, бо це, власне, нова українська школа розпочне свою діяльність вже практично з наступного 2018 року, коли перші класи сядуть за шкільні парти. Звичайно, що це є проблематично, тому що це апробується, немає підручників, підручники мають бути тільки на наступний рік. І дуже приємно, і дуже так радує те, що ці підручники творять практики, тобто учителі разом з дітьми, а не так, що якісь науковці, хтось, розумні люди, пишуть підручники, які не бачили ніколи дітей. І я думаю, що це найважливіше сьогодні, що є, бо ми в практиці це бачимо сьогодні. І що цікаво, що дітям дуже подобається. Я коли дивлюся на нинішні перші класи, їх є два у нас, то в мене таке складається враження, що я попав десь до Фінляндії. Це формування цілісного сприйняття світу. Якщо, допустимо, йде весняна тема, допустимо, первоцвіт, початок весни, то ця тема проходить на читанні, тобто на мові, на математиці, на образотворчому мистецтві, на музиці, на музичному мистецтві. Тобто єдино, і дитина сприймає світ в цілому, не поодиноко. Варто показати, як мають працювати нова українська школа, якою вона має бути. Ми маємо комплекти парт, ми маємо робоче місце вчителя, тобто мультимедійна дошка, комп'ютер, відповідно проєктор, все є. Ми маємо роздатковий такий матеріал, ми маємо те, що потрібно. Ну, елементарно просто, кожній дитині потрібна лупа для того, щоб досліджувати світ, тобто з чого він складається в першому класі. І це, до речі, дуже важливо для дитини шестирічного віку, щоб вона сама могла дослідити. Не хтось їй сказав, а сама, і потім це все узагальнити гарно і показати, як це є. Пріоритетів у нас – інклюзивна освіта, інформатизація, перехід на 12-річне навчання, також підготовка до професіалізації старшої школи, а також створення умов для формування випускника-патріота. І якраз актуальність розвитку післядипломної педагогічної освіти говорять соціологічні дослідження, анонімне, до речі. 98% слухачів курсів наголошують на тому, що інститут якраз враховує інтереси, запити освітян різних категорій.
де 80,2 слухачів курсів вказують на поглиблення знання із навчальних дисциплін. 78,6% слухачів курсів на впровадження інноваційних технологій під час проходження курсів в нашому закладі. І майже 72% на загальний розвиток загальнокультурної компетенції. І якраз показником результативності цієї діяльності є підготовка освітян, які є компетентними, мотивованими до самоосвіти, до саморозвитку, готові до професійної рефлексії, готові вони до змін, до впроваджень інноваційних технологій. Місто Нововолинь славетний тим, що в області ми впроваджуємо, в місті ми впроваджуємо 4 всеукраїнські проекти. Це проект «Розумники», це проект «Інтелект», це навчання у руці і театральний у другій школі. Це все є з місцевого бюджету, тому що більше це на державному рівні декларується, але ми маємо величезну підтримку міського голови, місцевих депутатів в тому, щоб реалізовувати ці програми, тому що ці програми дійсно вимагають величезних коштів. Це і матеріально-технічна база, це і додаткові уроки, години, які оплачуються вчителям. Наприклад, по одній школі лише тільки 42 додаткові години. Хочу сказати, що в місті Нововолинську також впроваджується ще пілотний проект щодо якраз нової української школи. Два перших класи в нас працюють по новому пілотному проєкті. Ну, хочу сказати, що для місцевого бюджету це коштувало понад 200 тисяч. Підсумовуючи результати проєкту «Лідер освітніх інновацій», педагоги презентували міні-проєкти, які прагнуть втілити на базі навчальних закладів краю. Створили вже в рамках цього проєкту. Він продовжує створюватись такий центр естетичного розвитку не тільки для учнів, але й для працівників, але й для сільської молоді, для громадськості, де будь-яка ідея креативна, освітня, вона буде отримувати можливість на життя, на реалізацію, і над цим ми наразі працюємо в школі. Мобілізуємо максимально внутрішні ресурси, які в нас є, співпрацюємо і з місцевою владою, в нас створена об'єднана громада, маємо власний спецфонд шкільний, маємо потужного сільськогосподарського виробника. Хто стукає, тому відкриває двері, немає нічого неможливого. Багато залежить від інноваційної готовності колективу, від готовності педагогів, учнівського колективу до впровадження інновацій. Саме виходячи із таких позицій, ми презентуємо сьогодні вже результати проєкту, який на даний час завершився в нашому навчальному закладі. Проєкт під назвою «Інноваційне освітнє середовище. Простір розвитку особистості». Цей проєкт реалізовувався через серію міні-проєктів, які відповідали окремим аспектам і розкривали окремі аспекти інноваційного середовища нашого навчального закладу. Завдяки реалізації цього проєкту в школі було облаштовано мотиваційну зону, систему мотиваторів, які, ми переконані, сприятимуть підвищенню пізнавальної мотивації у дітей і мотивації до професійного вдосконалення у педагогів. Було облаштовано галерею «Школа успіху особистості». Створено сучасне, комфортне, ергономічне середовище навчального закладу. Це є дуже багато. Стів Джобс наголошував, інновації – це те, що відрізняє лідера від наздоганяючого. І тому, якщо ми хочемо бути першими, займати такі визначальні передові позиції в освіті, ми зобов'язані вивчати і впроваджувати інновації. У навчальних закладах Волині налагоджена міжнародна співпраця. Це дає можливість учням наочно побачити, а вчителям запозичити позитивний освітній досвід зарубіжних навчальних закладів. Ми маємо такі класичні партнерські угоди між школами вже більше 15 років ми працюємо із німецькою школою Фріденсталь, і вона показала те, що це потрібно, і ми переконалися на самих дітях. Ми маємо таку ж угоду із польською школою, із міста Бартошице, чистою польською школою. Оце ліцей загальноосвітній. Маємо угоду підписану з білоруською 4-ю гімназією. Ця співпраця полягає в обміні учнівською молоддю. Тобто діти повинні, можна дуже багато розказувати про те, як живуть краще в Європі, чи в Німеччині, але варто, щоб діти побачили це від холодильника, тобто від сім'ї, бо основною умовою, головною умовою такої співпраці – це діти повинні проживати в сім'ях, в родинах. Ми маємо таку співпрацю
співпрацю із Грузією, з містом Горі. І вона почалася з того часу, коли Росія воювала в Грузії. З того часу ми приймали дітей з Гори, і, власне, це продовження. Тут був директор, і оця співпраця далі. Ми маємо минулого року підписали таку офіційну угоду про співпрацю із ізраїльською школою «Ібілін». Дуже приємно, тому що це не ми шукали Ізраїль, це Ізраїль знайшов нас. Вони побували на Поліському літі з фольклором, і був директор, і він був у нас в гімназії, і через півроку це зреалізувалося в офіційній угоді. Для чого потрібні такі угоди? Ці угоди потрібні для того, щоб можна було налагоджувати співпрацю, бо це йде через, в тому числі, через посольство, якщо раніше був візовий режим. Вимоги до фахівців щороку зростають, як зростає і навантаження у навчальних закладах. Важливо, щоб освітній процес був налаштований цікаво та спонукав до самостійної роботи. Тож інноваційні методи, напрацьовані волинськими освітянами, сподіваємося, стануть усім у нагоді. Наскільки важливо вивчати історію рідного краю, змусив котре замислитися почесний громадянин Волині, відомий історик, дисидент, учасник українського національного руху і просто непересічна особистість Валентин Якович Мороз. Почесний професор Академії рекреаційних технологій та права дав відкриту лекцію «Лужицьк Великий». Детальніше у матеріалі моєї колеги. У Академії рекреаційних технологій і права відбулася відкрита лекція за участю доктора гуманітарних наук Державного коледжу Нью-Джерсі у Канаді, професора та українського дисидента Валентина Мороза. Тут правда в чому полягає? Нація – це не походження. Так, ми повинні це розуміти. Нація – це не походження і навіть не мова. Нація – це орієнтація. Якщо людина себе вважає українцем, то вона і є українцем, хоч з походження вона може бути білоруського, папуаського, якого завгодного. Ну от, наприклад, таке шотландці. Шотландці не так давно, кілька років тому, хотіли відділитися від Англії. Ще не вдалося, ще більшість проголосувала проти відділення. Але завтра відділяться. Так от шотландці говорять по-англійському. Але чи вважають себе англійцями? Ні в якому разі. Історія не просто написана, а історія ним прожита. І ми раді, що такі люди допомагають, сприяють вихованню нашої молоді в дусі національного патріотизму. Пізнавальний проект назвали «Луцьк Великий», адже основною метою цього заходу було розповісти юним жителям про давні події міста, колишню владу та устрої. У залі зібралися не лише студенти вищих навчальних закладів, але й кадети Волинського обласного військового ліцею та просто небайдужі громадяни. Це надзвичайно актуально в умовах сьогодні наша країна, в умовах війни. Про це треба говорити відверто. І наша молодь повинна вчитися, і це унікальна можливість, вчитися на прикладі людей, які були у витоках і у національному визвольному русі України. Людина відома, яка пережила дуже багато що, і яка може проаналізувати і передбачити майбутнє. В принципі, він одного разу це зробив. Коли він був у вигнанні в Канаді, і він передбачив, що у кінці 80-х, 90-х роках буде розпад отих імперій соціалістичних у Європі, і буде створення нових держав. Так і сталося. Під час відкритої лекції Валентин Якович не лише розповідав історію Київської Русі, Речі Посполитої та радянських часів, але й читав вірші, які написав ще за часів свого заслання. Щиро вітаю, бо це людина перед вами, товариство молоде. Це людина, яка випередила свій час на 55 років, а може і більше. У всякому разі, саме тоді треба було нагороджувати. Але тоді ви чуєте, яка була нагорода. Тюрма, психіатричні випробування психіатричними там способами, і за кордон, і таке інше. Так ось, ви чуєте перед собою людину винятково світлого розуму. Він був ще дуже молодим тоді, коли я була студенткою, а він там на якихось там 7 років старший, але вражав ерудицією і мав дар, який досі зберігся, взяти в полон аудиторію найскладнішого такого масштабу, скажімо так. Колись, ще в тюремні часи,
Мені прийшов вірш в голову поступово, бо так, те, що більше було написано і там залишилося, ти його вже не відновиш. А вірш в голові був, то вірш залишився. Цей вірш називається «Луцьк». В центрі його, звичайно, Любард, бо замок Любарда в центрі, і музика волинських назв. Музика волинських назв. Мій вірш «Луцьк» звучить так. Любарте князю, срібнобородий лицарю, вже заніміли гудці у твоїх яворовій гуслі, маєстати княжі на спорохнілим пергаменті висвіли, і почорніло імено твоє на щербатим залізі. Позбираю забутих слів квадратові гривні, звіщого срібла викую чарівний ланцюг, підійму з намулу дажбога дерев'яне ортарище і збагну заповіти в наших проукраїнський дух. Замрується в землю столб є, за болотом сяде седлище, забіліє співучий забороль березовою корою, островухим вовком хтивий хотомель визирне, а біла вежа виросте від межею головою. Прогремить копитами ратно, засяє щитами войниця, на штири боки протрубить рожище туровим рогом, вгостить модами липно, дуплаве деревище, а городло валами вгорниться за нешироким бугом. Позліталися сови над заборолом замчища, розполохують сиві сутінки попелясті крила і лякають язичників таємничими письменами похилені плити на караїмських могилах. От так у мене про Луцьк. Дякую за увагу. Час нашої передачі завершується. Таким побачили тиждень, що минає, об'єктиви наших камер. Приклад наших героїв спонукає до дій. Адже, як зазначив герой нашого сюжету Валентин Мороз, намірів ніхто не бачить. Видно лише їх результат. Це була передача «Грані» і я її ведуча Наталія Ткачук. На все добре!